День закоханих наближається, а кіровоградцям допомагають до нього підготуватися. Зокрема, у бібліотеці імені Бойченка створили тематичні викладки, об'єднані назвою «Кохання у мистецтві та літературі». День Святого Валентина – свято, яке відзначають у багатьох країнах світу. 14 лютого люди дарують один одному символічні подарунки, обмінюються валентинками та освічуються у коханні. Готуватися до свята потрібно заздалегідь, радять бібліотекарі. Власне, у цьому і допоможе експозиція «Кохання», яка складається із трьох частин. Перша розкаже про історію свята, допоможе обрати подарунок та дізнатись, як відзначають День закоханих в інших країнах. На виставці представлені книги та журнали, в яких можна знайти безліч цікавих оригінальних ідей для створення подарунків власноруч. Наприклад, в Америці прийнято у людей дарувати марципани. От такі вони полюбляють солодощі. Велелюбні французи, навпаки, полюбляють дарувати в цей день прикраси, коштовності. Тобто вони люблять витрачатися на це свято. Також, наприклад, у педантичних німців прийнято, навпаки, якось зневажливо ставитись до цього свята. Вони, навпаки, приходять до будівель психіатричних лікарень, і прикрашають їх червоними стрічками. Тобто це такий знак виявлення протесту. Друга частина виставки – репродукції художніх картин. Шагал, Рубенс, Ренуар – всі вони черпали натхнення у коханні. Кожен художник перед тим, коли писати картину, шукав свою музу, своє натхнення. І я б зараз хотіла зупинити на картині Марка Шагала, яка називається «Прогулянка». Цій картині можна привести деякі паралелі. Але кохання може зробити багато чого, навіть перевернути гори. І якщо люди хочуть бути разом, то їм в цьому нічого не завадить. Третя викладка – найцікавіша. Тут експонуються літературні твори про кохання. Книги розташовані у рейтинговій хронології. Готуючи цю частину виставки, бібліотекарям довелось перечитати купу досліджень. Так, власне, і визначили найпопулярніші твори як минулих часів, так і сучасності. На першому місці – Анна Кареніна Толстого, а серед українських авторів – Леся Українка та Михайло Коцюбинський. Не втрачає також рейтингових позицій і Шекспір. Ще одну книгу, про яку я не можу не згадати, говорячи про цю виставку, це є книга, з героями якої себе пов'язували як мешканці середньовіччя, так в 20-му, 17-му і століттях, і якби закохані люди сьогодення. Тобто це книга Вільяма Шекспіра і його твір славетний «Ромео та Джульєта». Це із української класики «Колонії».